7 грудня у рамках програми «Тиждень права» до Дніпропетровського університету внутрішніх справ завітав голова Офісу Ради Європи в Україні Мортен Енберг. Мета першого візиту до вишу – прочитати лекцію студентам Академії внутрішніх справ. Пан Мортен Енберг розповів студентам про загальну діяльність Ради Європи у світі та зосередив увагу на роботі Європейської Ради в Україні. Також майбутні правники дізналися докладно про різні структури Рад Європи та подальший план роботи в Україні. Особливо цікавилися і тим, що ближче до професії, і тим, що важливо для них як громадян. Реформою правосуддя і темою децентралізації. Ідея такої програми – познайомити студентів із європейськими стандартами. У нас є проєкт, пов'язаний з протидією насильства проти жінок. І ми працюємо також за СМІ, безпеки журналістів, так далі, і так далі, і так далі. Хочу про це розповідати.